Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У виборчому бюлетені будуть прізвища 39 кандидатів в президенти України. Це ухвалила Центральна виборча комісія. 10 медалей здобули тернопільські сноубордисти на 4-му етапі Кубка України зі сноубордингу. У день виборів президента України 31 березня бюлетень для голосування міститиме прізвища 39 кандидатів і відомості про них. Таке в Центральній виборчій комісії ухвалили після півночі. Окрім цього, ЦВК затвердила форму, колір і текст виборчого бюлетеня. Основні риси – це бюлетень буде розміром 20 на 80 сантиметрів пісочного кольору з належним захистом. До бюлетеню будуть включені прізвища, імена та по батькові всіх кандидатів в алфавітному порядку. Зліва буде розміщено квадрат, в якому виборці можуть поставити квадрат або іншу позначку, яка засвідчує волевиявлення. В інформації про кандидатів включена вся та інформація, яка відображена в постановах про реєстрацію кандидатів. Загалом свої кандидатури зняли 5 людей. Це лідер самопомочі мер Львова Андрій Садовий, журналіст-висуванець від партії «Сила людей» Дмитро Гнаб. Також відмовився від участі у президентських виборах заступник командувача Сил спеціальних операцій Сергій Кривонос, а також народний депутат Дмитро Добродому від партії «Громадський рух. Народний контроль» та Євгеній Мураєв, висуванець від партії «Наші». До 11 березня «Укрзалізниця» призначила 5 додаткових потягів, які курсуватимуть через станцію Тернопіль. Вони поїдуть до Києва, Одеси, Чернівців і Ужгорода, повідомила завідувач квиткових кас вокзалу станції Тернопіль Любов Баталкіна. А саме 220-й, 250-й Чернівці-Київ, 208-й Ужгород-Київ, 228-й Ужгород-Одеса і 192-й Львів-Київ. Ну, бачите, на вокзалі в нас ажіотажу немає. Люди мають можливість придбати квитки через мережу інтернет. Єдине, що я хочу звернутися до всіх пасажирів, які придбають квиточки через мережу інтернет. Числа, починаючи з 8 березня, 9, 10 і 11, які придбані через мережу інтернет на поїзд 207, 208, Ужгород-Київ і Київ-Ужгород, треба обов'язково роздрукувати в касі, тобто перетворити на паперові носії. Десять медалей здобули тернопільські сноубордисти на 4-му етапі Кубка України зі сноубордингу, який тривав 2 дні у Ворохті Івано-Франківської області. Тернопільщину на цих змаганнях представили 28 спортсменів, повідомила тренер Уляна Перчик. Загалом змагалося 56 спортсменів з Івано-Франківської, Закарпатської, Київської, Тернопільської та Львівської областей. Сьогодні сноубордисти повернулися зі змагань до Тернополя. Детальніше про це далі у сюжеті. Дистанцію долає сноубордистка Віта Марія Ханас. Вона зайняла 2-е місце у віковій категорії дівчата 2003 року народження і старші. Траса була досить хороша, звичайно, був трошки поганий сніг, бо було холодно і було трошки складно. Ми боролися за Кубок України, стати кращим серед дорослих. І ми боролися за, назбирували, хто не збирає більшу кількість балів. І виборювали очки для спортивної школи. Перше місце у віковій категорії дівчата 2006-2008 років народження зайняла сноубордистка Анна Боднар. Траса була важка, дуже швидкісна, але головне не хвилюватися і повірити в себе. Таким чином я отримала перше місце. За першу спробу в мене був час 44 секунди. І суцільний час в мене був 1 хвилина 26 секунд. 12-річна спортсменка Анастасія Боднар 4 роки займається сноубордингом. В перший день було трохи складно, бо була ж велика швидкість, і деколи в деяких місцях я не справлялася з нею. Але загалом була траса гарна, і на ній було зручно їхати. На змаганнях була велика конкуренція, але я змогла впоратися і зайняла в перший день третє, а в другий – друге. Найскладнішим це, напевно, було в'їхати в фініш, впоратися з цією останньою швидкістю, щоб її не втратити на кінці.
Тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім» Уляна Першик розповіла, на четвертому етапі Кубка України зі сноубордингу тернопільські спортсмени здобули 9 призових місць. Вони виступають, перш за все, індивідуальні. В них йде залік. По цих змаганнях можна присвоїти і кандидата в майстри спорту, майстра спорту. Ну і, звичайно, і командні очки також враховувалися по областях. Це є паралельний слалом-гігант. Вони їдуть паралельно по трасі, хто швидше. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. З 28 лютого до 4 березня тернопільські спортсмени на чемпіонаті України зі сноубордингу, який тривав у спорткомплексі Буковельна Івано-Франківщині, здобули 11 нагород. Нашу область на змаганнях представили 28 спортсменів, які змагались із командами Івано-Франківської, Закарпатської, Київської та Львівської областей. Сьогодні другий день чемпіонату України зі стрибків на лижах з трампліна, який розпочався вчора у Ворохті Івано-Франківської області. У змаганнях беруть участь 18 спортсменів з Тернопільщини. Загалом змагаються 46 спортсменів з Ворохти, Верховини, Кременця, Тернополя та Івано-Франківська. Про другий день змагань розповість заступник директора Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортшколи із зимових видів спорту Василь Нікіфорук. Сьогодні особиста першість і на трампліні потужністю К-75 переміг Калініченко Віталій. Спортсмен з Ворохти, другим Марусяк Євгеній, спортсмен селище Верховина і третім Ласку Андрій Ворохта. Четвертим вже був наш Віктор Пасічний, п'ятий був Дмитро Мазурчук. Вчора перше і третє командні місця здобули кременецькі спортсмени. Як повідомив Василь Нікіфорук, вони виступали на трампліні потужністю 75 метрів. У складі команди з Тернопільщини, яка зайняла перше місце, були Віктор Пасічник, Дмитро Мазурчук, Олександр Шумберець і Іван Пилипчук. У команді, яка була третьою, Валентин Ящук, Віталій Грибанюк, Андрій Пилипчук та Артем Куцевич. Всього змагаються 10 команд Західної України. Триватиме чемпіонат до 12 березня. І турнір з волейболу відбувся сьогодні у 24-й школі у Тернополі. Це один з етапів спортивно-патріотичних змагань Кубок Шухевича. Змагалися 7 команд, представники молодіжних, громадських та студентських організацій, повідомила організатор змагань Леся Голик. Детальніше про це у сюжеті Тараса Бурака. Першими на волейбольному майданчику зійшлися команди «Права молодь» та ТНПУ «Компані». За підсумками двох партій, кожна з них до 25 очок, перемогу здобула команда педагогічного університету з рахунком 2-0. Завдяки командний дух, який в нас був присутній в нашій команді, і він дав результат. Це дуже класно, що в такий прекрасний день, 8 березня, є можливість позмагатися з іншими громадськими організаціями, десь помірятися своїми силами, хто кращий. Гравець команди «Права молодь» Анастасія Баталова результат поєдинку коментує так. Важко було грати, так як в нас в команді було дві дівчини, і плюс до того, що ми тренувалися, але не так вже сильно, і ми не є професіонали в цьому. По суті, перший раз можна сказати, що гравці, і тому, але як для початку, я думаю, це непогано. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. За результатами поєдинків, перше місце у змаганнях з волейболу здобула команда ТНПУ «Компані», на другій позиції – «Молоді патріоти» і третю сходинку зайняла команда «Пласт». Завтра команди змагатимуться у куросі на дистанції 2,5 та 5 кілометрів, також у плаванні і гратимуть у шахи, повідомила організатор змагань на Тернопільщині Леся Голик. Кубок Шухевича в області організовують з 2011 року, на початку березня, і присвячений він пам'яті Романа Шухевича, головного командира Української повстанської армії, який загинув в боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року у селі Білогорща поблизу Львова. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Нагадаю, наші інформаційні випуски ви можете переглянути на YouTube-каналі. Також більше інформації про актуальне в області ви завжди можете знайти на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Я бажаю вам цікавого вечора, гарного настрою і лише хороших новин. На все добре!